Ми вже неодноразово розповідали про бездротові адаптери з інтерфейсом PCIe, які створені, щоб додати підтримку Wi-Fi у звичайний стаціонарний комп'ютер. Що ж, в арсеналі відомого виробника TP-Link є аж 8 таких моделей, але лише дві з них підтримують найсучасніший Wi-Fi 6. Вітаємо на оглядовому каналі Gessit.com. Підписуйтеся! Цього разу розглянемо доступніший і тому популярніший адаптер TP-Link Archer TX50E класу AX3000, який у магазині Telemart.ua, де є безліч різного мережевого обладнання, обійдеться в 1999 гривень або трішки більше $50. Зовні пристрої прикрашають дві знімні антени та радіатор. А от більше про технічні аспекти та можливості його начинки ми розповімо далі. Ми вже звикли бачити коробки з переважно англомовною інформацією. А всі необхідні додаткові відомості українською, у тому числі про дворічний гарантійний термін, додані за допомогою наліпок. Крім самого адаптера, в комплекті ми знайшли пару знімних зовнішніх антен, кабель для під'єднання до USB-колодки, додаткову заглушку інтерфейсної панелі для встановлення в компактні корпуси, паперову документацію та, несподівано, диск із драйверами. Це цілком звичний і більш ніж достатній набір. Зовнішністю та розмірами TP-Link Archer TX50E нагадує інші схожі пристрої. Втім, напис на радіаторі допомагає не помилитися при ідентифікації його виробника. Крім того, адаптер обладнаний радіатором, які у конкурентів часто зустрічаються лише в складі помітно дорожчих моделей. Для під'єднання новинки до системи використовується звичайний і широко розповсюджений інтерфейс PCIe X1. Виробник вказує на наявність золотого покриття його контактів для запобігання їх окислення. Також згадується про необхідність використання операційної системи Windows 10 або 11. А от інформації про сумісність із Linux ПК немає. На звороті ж плати можна побачити лише наклейку з деякою інформацією про пристрій та гвинти кріплення радіатора. Як і годиться пристойному Wi-Fi адаптеру, на пару вихідних роз'ємів без якихось додаткових інструментів пальцями прикручуються дві знімні комплектні антени. Останні здатні повертатися на 360 градусів, що дозволить спрямувати їх у бік роутера для отримання якнайкращого рівня сигналу. Допитливість взяла верх, тож ми заглянули і під радіатор. В основі Archer TX50E лежить плата Intel AX210NGW формату M2-2230, яка і відповідає за реалізацію Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.2. Для порівняння, у адаптера Asus PCIe AX3000 аналогічного класу використовується дещо старіша Intel AX200NGW з підтримкою Bluetooth 5.0. Оскільки тепловиділення начинки порівняно невелике, виробник обійшовся без якого-небудь термоінтерфейсу, що є звичним підходом для такого роду пристроїв. Ну і на завершення зовнішнього огляду згадаємо про розпаяний на іншому краю плати 4-контактний роз'єм, необхідний для роботи Bluetooth. За допомогою комплектного кабелю він під'єднується до внутрішньої USB-колодки материнської плати. Такий адаптер дозволить додати у ПК підтримку найактуальнішого Wi-Fi 6 у двох частотних діапазонах – 2,4 та 5 ГГц. В першому максимальна заявлена швидкість становить звичні 574 Мбіт на секунду, тоді як у другому вона збільшена до 2402. Разом отримуємо 2976 Мбіт на секунду, що і відповідає класу AX3000. Такі високі показники стали можливими завдяки застосуванню технології 1024QAM та смуги пропускання шириною 160 МГц. Крім того, залишається підтримка і попередніх стандартів передачі даних. Так, адаптер дозволяє працювати з Wi-Fi 4 на швидкості до 300 Мбіт на секунду та Wi-Fi 5 при максимум 1733. Нагадаємо, що стандарт Wi-Fi 6 приніс також і інші переваги, окрім швидкості. В їх числі технології OFDMA та MIMO для максимально ефективного використання усього бездротового спектру при великій кількості клієнтів. Крім того, завдяки OFDMA мають помітно знизитися затримки, що особливо стане в нагоді у динамічних онлайн-проєктах.
Крім передового Wi-Fi, карта також допоможе ПК отримати підтримку Bluetooth 5.2. Нагадаємо, перехід з Bluetooth 4.2 до версії 5.0 збільшив швидкість передачі даних у 2 рази, а радіус дії – в 4 рази. Любителям навушників та іншої бездротової периферії має сподобатися. Наостанок також згадаємо про підтримку сучасного стандарту шифрування WPA3, який підвищує рівень захисту мережі від зовнішніх атак. Процес підключення та налаштування адаптера в деталях описаний у комплектній документації. Це дуже проста процедура, яка складається з наступних кроків. Перше. У розділі «Мій комп'ютер» перейдіть в диспетчер пристроїв та відключіть Bluetooth-девайси, якщо такі є. Друге. Вимкніть ПК, вийміть з розетки шнур живлення і відкрийте корпус. Вставте бездротовий адаптер у слот PCI-Express X1 і переконайтеся, що він повністю став на місце. Третє. Для роботи Bluetooth підключіть один кінець USB-кабелю з комплекту до порту на карті, а інший кінець – до колодки USB на материнській платі. Четверте. Для ефективної роботи Wi-Fi під'єднайте обидві зовнішні антени. Ну і п'яте, останнє. Завантажте і встановіть драйвер Wi-Fi і Bluetooth з офіційного вебсайту або комплектного диска, якщо є куди його вставити. Після цих 5 кроків адаптер буде готовий до використання. Переходимо до практичних тестів бездротового мережевого адаптера TP-Link Archer TX50i. В першому тесті сума середніх швидкостей в двох напрямках у TP-Link Archer TX50i склала 301 Мбіт на секунду, а в одному – до 382. Для порівняння, Asus PCIe AX3000 аналогічного класу виявився швидшим за першим показником, але дещо повільнішим при передачі інформації в одному напрямку. Та й значно дорожчий Asus PCIe AXE5400 мало чим відрізняється від цієї парочки. Ключова його перевага у наявності трьох діапазонів, а швидкісні результати схожі. 5-гігагерцовий діапазон закономірно швидший. Маємо 1281 Мбіт на секунду в обох напрямках та до 940 в одному. А тут вже Asus PCIe AX3000 виявився дещо повільнішим за всіма показниками. В обох напрямках 1122, а в одному – до 938 Мбіт на секунду. Схожі результати ми отримали і при тестуванні трьохдіапазонного Asus PCIe AXE5400. Загалом же усі три пристрої доволі близькі, і показники в реальних обставинах більшою мірою залежатимуть від завантаженості мережі та завад. Якщо ваш ПК досі не має підтримки Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.2, то адаптер TP-Link Archer TX50i допоможе без яких-небудь труднощів її додати. Все, що для цього потрібно, це вільний слот PCIe X1 та наявність 64-бітної Windows 10 чи 11. Серцем пристрою є плата Intel AX210NGW, яка разом із парою знімних антен та додатковим радіатором забезпечує дуже хороші швидкісні показники. До 382 Мбіт на секунду в діапазоні 2,4 ГГц та до 1282 у 5-гігагерцовому. А наявність сучасного Bluetooth 5.2 стане в пригоді для любителів бездротових гаджетів. Та й цінник TP-Link Archer TX50i на рівні 2000 гривень не кусається. Так, протестований пристрій на сотню гривень дорожчий за найближчий аналог від Asus. Але при цьому модель від TP-Link виявилася трішки швидшою, підтримує сучаснішу ревізію Bluetooth і до того ж обладнана радіатором, якого немає у конкурента. А які ваші враження від цього продукту? Корисність відео можете підкреслити коментарем, вподобайкою, а також поширенням серед друзів. Дякуємо за увагу і до нових відео. Все буде Україна!